Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Володимир Зеленський впевнений, що Україна отримає західні винищувачі. Глава держави заявив, що Україна здобуде право отримати винищувачі своїми результатами на полі бою з окупантами. Відповідну заяву, Володимир Зеленський зробив під час прес-конференції з фінським колегою Саулі Нійністю в Гельсінкі. Президент сказав, що Україні дуже потрібні літаки. Глава держави пояснив, що війна диктує такі правила, що Україна спершу повинна здобути успіх на полі бою, після чого отримати певну зброю. Чи будуть вони літаки у нас, і чому я вірю, що будуть, я впевнений. Але так відбувається. Ця війна, що ми повинні постійно доводити це на полі бою, сказав Зеленський. Він нагадав, що на початку повномасштабного вторгнення Україна не дозволила Росії захопити нашу країну за три дні. Саме після цього, як сказав президент, Україна отримала певну зброю. Згодом Зеленський натякнув на успіхи України під час осінньої кампанії у Харківській та Херсонській областях, після чого Київ почав добиватися далекобійної артилерії. Відтак, глава держави вважає, що Україна отримає позитивне рішення щодо літаків після очікуваного контрнаступу. Чому я впевнений, що в нас будуть літаки, тому що скоро у нас будуть Наступальні дії, після них я впевнений, нам дадуть літаки, сказав Зеленський. Він додав, що Україна хотіла б, щоб все було навпаки, оскільки це полегшило б роботу нашим військовим. Втім, Зеленський наголосив, що Україна вдячна за всю допомогу. Президент Фінляндії теж прокоментував тему винищувачів для України, зокрема, чому північноєвропейські країни зволікають з цим рішенням. Саулі Нійністю розповів, що Україна порушує тему про передачу саме винищувачів f 16, яких немає на озброєнні Фінляндії. Натомість Фінляндія має досить старі винищувачі Хорнет. Ніністю зазначив, що Цих літаків обмаль не тільки в Європі, а й в цілому у світі. Також він пояснив, чому Фінляндія не може передати Україні свої літаки Хорнет. Фінський лідер звернув увагу на те, що його країна межує з Росією. При цьому Фінляндія планує придбати літаки f 35 які мають замінити Хорнет. Відтак, поки Фінляндія не отримає нові літаки, вона не може віддати свої повітряні судна з міркувань безпеки. Натомість, коли Фінляндія отримає f 35 то літаки Хорнет будуть списані. Після заяви Ніністо Зеленський зробив ремарку, що в Україні подобаються фінські літаки. До зустрічі ставте Пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, переможемо разом!